сотні людей з міста Торецьк ще на Донеччині знайшли прихисток у Смілі. Це переважно працівники міської військової адміністрації і родини шахтарів, які до них доєдналися. Допомагаємо в забезпеченні, скажімо так, роботи міста Торецька дистанційно, тому що часті перебої зі світлом, з інтернетом не дають в повній мірі виконувати свої обов'язки. Тому було прийнято рішення і частина колектива приютилась, можна так сказати, в місті Смілі. Да. Дуже дякуємо адміністрації того міста, де ми зараз є, ну, маю на увазі само приміщення. Прийняли нас порядка 40 осіб, це члени сімей, діти, батьки, ну, хто зміг приїхати, ті приїхали. Спілкувалися з міським головою, з заступниками міського голови, дуже приємно були вражені цим відношенням до нас, запропонували нам і допомогу, саму різну допомогу. Ну, от на сьогодні ми побачили, да, це і продукти харчування, там допомога і гігієна, і таке інше. Ну, це насправді воно дуже важливо, воно потрібно людям, тому що побросали все, як було, там 2-3 сумки кинули в машину, хто в машинах, хто автобусом, і приїхали сюди. Речі та продукти харчування для жителів Торецька з пункту збору гуманітарної допомоги завершували вантажити під звуки сигналу повітряної тривоги. Але це ніщо порівняно з тим, що довелося пережити людям, котрі тікали від вибухів. Буржуйки у підвалах, відсутність електропостачання, води і найнеобхіднішого. По водичці у нас була тяжка проблема, тому що перебили Сіверський Донецьк повністю. Ну, підвозиться опять адміністрація наша, ми возимо машинами, бочки стоять. Ну, от люди відрами носять, на етажі піднімають. Ну, молодые легче, а старикам потяжелее. Тяжело с водой, потому что плюс у нас света не было много. Где-то у нас, допустим, где я жил, вот 35 дней вообще не было. Перебили большие, все. Это тоже тяжело. Плюс мороз, зимой, это все в феврале месяце было, сложно. Света нету, газ тоже был немножко перебит, потом сделали. Такая ситуация, конечно, сложная. Старые Киевы в основном остались много, а предприятия потихоньку работают. Тяжело, потому что обстрелы идут у нас по улицам, по сельской. Миска рада разбита у нас полностью. Давно уже, 8 назад разбили. Тяжело, потому что разрывается все, все боятся, дети плачут, допустим, попадают по улицам, разрывается полностью, все. Місцина у Смілі, де зупинилися люди, нині, видається, їм зізнаються райським куточком. Тут сама природа дарує спокій і віру в те, що все буде добре. Рветься, это страшно просто. Ну, тут уже тихо, спокойно, вода есть, как свет есть, но все свои, кажется, ребята здесь наши, приятно. Да, дети спокойно бегают, тут они могут выйти, а там они боялись, допустим, это страшно, очень. Допустим, у меня двое детей получилось, так. Он сейчас тоже более спокойно там, уже приятно. Совсем другая сейчас ситуация там тоже. Сколько у вас деткам возраст? Старшему 20. Молодшая 8. Она уже спокойна. Здесь она спать может, потому что уезжали, все бросили, правда. Дом бросил, хозяйство бросил, просто бросил. Это правда. Оставил людей, которые бабушки, посмотрите, а то, что родителей нету, они за эти 8 лет ушли от этого всего. Страх, сердце, сердечный, их нету. И таких много у нас бросили. Просто бросили, и все. То, что мы работаем, на шахтах тоже тяжело сейчас очень, когда шахтер, тоже страшно, потому что можно не выехать из шахты. Если свет, не будет энергии, не будет же подъема к лети, и будешь, останешься в шахте, может затопить, тоже страшно. Така ситуація. Розуміючи ситуацію, в якій через війну опинилися люди і їхні потреби, сміляни зібрали усе найнеобхідніше. Шкода, що ця жорстока війна змушує тисячі, мільйони українців покидати свої домівки і їхати туди, де спокійно, де мирно, де не літають ракети, де не збивають літаки. І в наше місто дуже багато таких людей приїхало. І добре, що ми знайомимося з такими людьми, з хорошими, щирими українцями. І від щирого серця готові надати допомогу. Тому, коли до нас звернулися представники Торецької військової міської адміністрації, то і Черкаська
районна військова адміністрація в особі Валерії Бандурко і Смілянська міська рада в особі міського голови Сергія Ананка відгукнулися на прохання про допомогу. Тому сьогодні ми привезли гуманітарну благодійну допомогу, в яку входять продукти харчування, санітарно-гігієнічні засоби, побутова хімія. Ми дізналися, що тут проживають разом з дорослими дітки, тому привезли трішки і дитячих речей, одягу дитячої, дитячі іграшки для того, щоб діткам було спокійніше тут проживати на території міста Сміла. І поспілкувалися з цими людьми, відчули наше єднання, відчули, що все рівно Україна переможе, тому що ми всі разом працюємо на цю перемогу. Ми бажаємо людям, які тут тимчасово проживають, спокою в душі, поскоріше вернутися додому, хай найшвидше настане мир, перемога і все буде Україна. На 22-й рік у нас було дуже багато планів по відновленню міста. Місто знаходиться на лінії зіткнення безпосередньо і дуже багато переселенців у нас з непідконтрольної території. І коли люди приїжджають до нас, там пенсії отримують, там переоформляють переселенчі якісь там моменти, то люди дуже вражені різниця, яка, ну, місто Горлівка від нас це, ну, 10-15 кілометрів. І як на сьогодні, ну, на вчора, скажімо, там обстановка в місті Горлівка щодо, ну, забезпечення життєдіяльності людей, скажімо так, в ці моменти. Це і парки, і школи, і дороги. Ми в 21-му році дуже багато зробили по відновленню доріг, опорну школу дуже красиво зробили за 60 мільйонів гривень. Два роки робили ремонт з плавальним басейном. Ну, це треба бачити, це дуже гарно. І в цьому році планували зробити ще дві школи. Вже почали лікарню центральну міську відбудовувати. Теж дуже великий проєкт за підтримки Європейського банку. Порядка там 30 мільйонів гривень, не встигли, ну трохи не встигли, не закінчили. Великий проєкт планували зробити в цьому році по відновленню сталого водопостачання, десь 130 мільйонів гривень. Це нам і обласна державна адміністрація Донецька допомогла. І вже ми розпочали цей проєкт, на жаль, не встигли закінчити. І ось проблема на сьогодні дуже велика в місті з водою. Вже на протязі 3 місяців води немає в місті, але сподіваємось, як тільки буде перемога, у нас всі ці труби є, трактори є, ми зробимо і водопостачання відновимо. Відновлено те, що на сьогодні зруйнували вже вороги, я думаю, ми це все зробимо і відновимо. Жителі Турецька і нині не втрачають надії реалізувати усі плани щодо розбудови рідного міста, аби тільки ворог пішов з нашої землі. Вони плекають віру у те, що невдовзі саме так і буде. І разом з родинами люди зможуть безпечно повернутися додому. Хочеться домой, звісно, всім, як повернутися. Ну, я там в родився і на шахті я дав вже 13 років, як говориться, ну, проработав. До цього повністю хочеться домой, як говориться, ну, свій дом, це багато. Надіємося, що наша Україна сильно побіжить. Хочеться додому. Насправді, де нас гарно не приймали, але додому дуже хочеться. І сподіваємося, що наші Збройні Сили ще покажуть свою міць. І будемо ми вже скоро вдома.